Protesters gathered in the Ukrainian capital of Kyiv on Sunday in a show of solidarity for the plight of Ukrainian Azovstal defenders still being held prisoner by the Russians. Taking place outside the Expo Center of Ukraine, VDNG, the Free Azov rally supporters brought along signs with calls to action and messages of support, such as "Freedom to Azov" and "Russian captivity kills." Former Azov prisoners of war Anatoly Mikheyev and Dmytro Kozatsky attended the rally and thanked Ukrainians for their ongoing show of solidarity for soldiers still being held captive. Every week, thousands of people gather in various cities across Ukraine and around the world so that when Ukrainian prisoners of war are brought home, they can see that people have been advocating for them and remembering them every week, doing everything possible to fight for them, said Kozatsky. Мій син в полоні з 18 травня 22-го року. Він боєць полку Азов. Азовці першими стали на захист нашої країни. Першими прийняли на себе бій. Першими тримали орків на собі. Були під градами. Їх бомбили. Вони були на Азовсталі. Але вони стояли стійко. Вони захищали свої родини, свою країну. Сьогодні, скажімо так, знаменний день. Сьогодні мій день народження. Мені 20 років і вже своє друге день народження я зустріла без свого тата. Він 14-й місяць в полоні і кожна акція для мене дійсно має значення. Я відчуваю підтримку оточення, я відчуваю, що я не сама. Що є люди, які підтримують, що, які чекають так само, як я. І це, знаєте, дає таке якесь, не знаю, натхнення. Я військовослужбовець полку Азов, був звільнений з полону 13.09.2024 року, повернувся до рідної України і наразі знаходжуся на мітингу в підтримку всіх військовослужбовців, які захищали Азовсталь. Хочу подякувати людям, які приходять, ви це робите не дарма. Я не думав, що така велика підтримка наразі в Україні людей. Я хочу вам подякувати. Ви робите це не дарма. За власним досвідом знаю, що в російському полоні дуже часто розказують про те, що за вас там всі забули, вас вже ніхто не пам'ятає. І от кожного тижня збираються тисячі людей по різних містах України і світу, щоб потім, коли українських військовополонених повертають додому, вони могли бачити, що кожного тижня за них виходили і за них пам'ятали і боролися, як тільки це можливо.
Гена все пропускає. Треба ще щось.